Відтоді, як сумчани отримали власне поле, наше місто – епіцентр хокейного життя України. У касті схрещуть ключки гравці кращих українських клубів. Сьогодні змагання міжнародні. У спортивному двобої з'їдуться 12 команд, кожна з яких представляє різні країни світу. Окрім хокейної олімпіади, у програмі ігри та конкурси на будь-який смак є навіть власний тату-салон. Які татуїровки більше такої популярності? Звісно, хокейна клюшка. Флажки України, тобто все патріотичне. За хокейним видовищем спостерігає чисельна армія вболівальників. Болію за них, прийшла подивитися, які тут нові дітки, як вони грають. У мене з хокеєм, я вважаю, вся життя зв'язана. У мене, я вважаю, троє дітей, дівчинка, обидві. Старша зараз тренером, а менша замуж вийшла. Ну, любимо хокей усі. Якщо танцювати, то з ключками, а грати у дартс – хокейним м'ячем. Кожен із конкурсів так чи інакше пов'язаний з улюбленою грою сумчан. Наприклад, кегельбан. Він також хокейний. Шестирічному Дмитру підкорити кеглі допомагає мама. Втім, малий і сам маху не дасть. Чотири кеглі збили з чотирьох раз, ще один раз осталось. Для дітей дуже цікаво і познавательно, і взагалі весело. У нас просто тут вся сім'я, троє дітей, где-то вторая должна там бігати, гуляти. Син просто ходив, смотрел, наблюдав, як вони грають. От виходить тепер. А от юну Оксану сьогодні навчать новим прийомам і фінтам. Майстер-клас для дівчинки проводить особисто гравець сумчанки Яна Сітало. Метелка должна закінчуватися в кінці, такой хльосткий. Здесь легко, здесь больше, как бы, влаживай свою силу. Теперь я хочу тебе показать, как делать движение. Ты должна делать более вот так вот. Подвижение. Давай попробуешь ты. Резко. Умничка, вообще. Больше делай движением корпуса, при этом ты будешь обманывать игрока. Я хочу сказать, что спасибо нашим тренерам, что они нас учили. Они самые лучшие для нас. Родители, приводите своих детей на хоккей, потому что это очень замечательный вид спорта. И можно воспитать человека. Вот, і спортсмена, буде замечательним. Хокейний клуб «Сумчанка» – яскравий приклад того, як виховати чемпіонів. Гравці нашого клубу складають основу національної збірної з хокею на траві, є призерами європейських турнірів. Як і перемоги «Сумчанки», фестиваль хокею має стати для міста доброю традицією. 5 лет как практически исполняется этому полю, и вот мы решили это мероприятие отметить первым в истории города хоккейным фестивалем. Мы думаем, что минимум раз в год он должен проходить в дальнейшем, а может быть даже и два раза мы будем делать и осенью, и весной. Я думаю, что мы сделаем и смешанные игры, не только детская олимпиада, должны и родители принимать участие, пробовать себя в хоккее на траве. Вот. Так что я думаю, перспектив для развития фестиваля еще множество. За останні роки повністю змінилося декілька складів команди. На зміну ветеранам приходять зовсім юні гравці. Можливо, дівчатам, які сьогодні з легкістю ганяють смарагдовим полем, як і їхнім наставникам, пощастить піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.